Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. У нашій студії ми вітаємо Володимира Федорана, члена політичної ради партії Руху нових сил. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Володимире, давайте почнемо з найгарячішої новини. Печерський районний суд Києва відмовився застосовувати на час розслідування щодо екс-президента Грузії, лідера партії Рух нових сил Міхаїла Саакашвілі запобіжний захід, цілодомовий домашній арешт. Відповідне рішення винесла на засіданні сьогодні головуюча суддя Лариса Цокол. Таким чином, суд не підтримав клопотання прокуратури, яка просила про такий запобіжний захід. Рішення для вас очікуване? Ну, перш за все, давайте просто скажемо, що відбулося. Михайло Саакашвілі на волі, як і вимагала суть цієї справи. Це перше. Друге, я хотів би сказати, що сьогодні був дуже важливий день для двох людей. Безпосередньо для Михайла Саакашвілі і для судді, яка, як ми думаємо, перебувала під шаленим тиском, але врешті-решт вона прийняла правосудне рішення. І тому я хочу, щоб ми всі запам'ятали це прізвище – Цокол Лариса Васильівна, тому що це дійсно вчинок дуже сміливої, чесної, порядної людини. Рішення очікуване? Ви знаєте, якщо чесно, ні. Якщо чесно, ні. Ми розуміли, що те, що запропонувала прокуратура, це взагалі просто не має під собою жодної підґрунтя. Те, що там влаштовували прокурори, це було дуже смішно. І адвокати дуже швидко показали, що прокуратура просто пошила цю справу. А що ви маєте на увазі, що те, що влаштовували прокурори, виглядало досить смішно? Ні, не те, що влаштовувало, а ті докази і ті аргументи, які вони приводили на суді, вони були абсолютно смішні. Наприклад, вони розповідали про Зайця та Вовка, таких свідків на боці звинувачення. І ці хлопці чи дівчини, ми не знаємо, вони давали покази в прокуратурі про події, які тільки відбудуться, як про такі, які вже трапилися. Пане Володимире, давайте ми на кілька секунд перерваємося, тому що зараз якраз говорить Міхаїл Саакашвілі під Печерським судом міста Києва. Он такая, ты видишь, что какая-то самая, ну я приехал. Алло, Наталья, тут такой легкий дурдомчик. Короче, все идем. Кажуть, знов в нас перебої зі зв'язком з нашим журналістом. Сьогодні прокурор сторони звинувачення, він заявив, що Міхаїла Саакашвілі можуть ліквідувати спецслужби Російської Федерації з метою дестабілізації ситуації в Україні. Наскільки, на вашу думку, це може бути реальний сценарій? Ви знаєте, просто давайте контекст цього побоювання нагадаємо. Прокурор сказав це і сказав, що це причина, чому вони подали клопотання про домашній арешт. Так, з браслетом. Я перепрошую. Про що це? Давайте тоді всіх ворогів путінської Росії ув'язнемо, щоб вони були в безпеці. Аргумент, я погоджуюся, не досить коректний був, так? Щодо того, чи є ризик для Михайла, для його життя, так, безперечно, і дуже часто він отримує такі повідомлення від різних людей, що його життя під загрозою, але він зробив свій вибір, і він не та людина, яку можна налякати такими речами. Дивіться, Генеральна прокуратура України, вона представила нібито докази, що протести в Києві, вони фінансуються Сергієм Курченком, так? Нібито. Нібито, так. Я вжив на початку запитання слово «нібито». Ви є членом політради, так, Руху нових сил.
Ким фінансуються протести? І чи вони взагалі фінансуються? Дивіться, я член політради, але я працюю там без грошей. Тобто це абсолютно на таких громадських засадах. Я не запитую про вашу зарплату на загал. Ні. Просто це важливо, оскільки ми почали говорити про гроші. Це перше. Друге. Я просто два приклади вам приведу зі свого особистого життя. Коли був перший тиждень протестів, що розпочалися 17 жовтня, десь наприкінці тижня до мене звернувся один знайомий. Він сказав, що давай зустрінемось. Ми зустрілися, він просто передав купу грошей. Ну, купа грошей це не є. скільки сума? От купа грошей це скільки? $10 тисяч. $10 тисяч, і це точно не людина. Це якої Курченка. руки бізнесмен? Середньої руки. Учора до мене підійшов хлопець, передав $200. Ви знаєте, коли ти робиш правильну справу, коли ти робиш речі, за які готові підтримувати нормальні люди, питання фінансування взагалі не є проблемою. Ви не вважаєте, що уникаючи запитання про кошти, на які живе Міхеїл Саакашвілі, він сам себе підставляє цим? Ні, я не вважаю такого. Чому? Тому що я знаю, як він живе. Це не лакшері стайл, це доволі такий середній клас. Міхеїл абсолютно. Саакашвілі живе в квартирі за $6 тисяч, 270 квадратів. Я не знаю, скільки коштує. Я чув, що вона коштує $2000. Бо озвучуються суми і по 6. Ну, так. Ви бачили їх, скоріше за все. Так. І я там був неодноразово. Останнього разу я там забув свою шапку та перчатки. Я дуже радий, що Михайло потрапить до себе, і я буду в змозі собі це повернути. Ні, Михайло Саакашвілі веде стиль життя як нормальний середній клас. Тому мені питання про на що він живе дуже дивно, коли в журналістів, попри те, що Михайло підіймає дуже багато дійсно великих питань, що стосуються життя країни, коли все звужується до того, хто тебе фінансує. А це не звужується. Це в питання нього дуже скромний Це питання образ на порядку денному майже усіх журналістів, і ніколи не можна почути чіткої відповіді, звідки доходи. Ви ж сказали, $10 тисяч передав середньої руки бізнесмен. Звідки доходи Міхеїла Саакашвілі зараз? І ви кажете, що це не стоїть на порядку денному. Я не буду продовжувати. Коли ви про це. були головним редактором Forbes, для вас би це було цікаво чи ні в 11-13 роках, якщо б ви досі залишалися журналістом? Можливо, але ви знаєте, в порівнянні з тобто зараз, коли ви пішли в політику, вас вже це не цікавить, так? Ні, давайте мене не притискувати до стіни. Я вас не притискую, я запитую. Дивіться, коли я був редактором, я завжди знав, що є важливі питання і є дрібні питання. І зараз важливе питання – це що відбувається з нашою країною, чому на 4-й рік після Революції Гідності журналістів цікавлять, на що живе Саакашвілі, а ні на що. Це цікавило. Давайте мене не будете перебивати. Завжди це цікаво. Давайте мене. Чому ви мені не даєте договорити? Я вам даю відповісти. Ви просто говорите, що мені не зрозуміло, чому журналістів цікаво. Щоб наші телеглядачі розуміли, їх це завжди цікаво. Мені не зрозуміло, чому ми видаємо дрібні, другорядні питання за найважливіше. Я вам, як людина, яка знає, як живе Михайло Саакашвілі, я кажу, що це взагалі питання ні про що. Він не користується private jets, як це роблять наші депутати, міністри та інші. Він веде доволі такий простий спосіб життя. Він живе політикою. Ось політика – це головне питання в його житті. Просто ви запитуєте мене, чому це цікавить, так? Тому що Міхеїл Саакашвілі позиціонує себе як борець з корупцією. Погоджуєтеся зі мною, так? Він сам сьогодні у суді заявив. Любомире, можна я вам дуже неприємну річ зараз скажу? Цей підхід мені дуже нагадує підхід Володимира Володимировича Путіна. Тому що він, коли його спитали якось на одній з прес-конференцій, як він ставиться... Тобто мій підхід журналіста, так? Ні, ви маєте на увазі, не а що саме? журналіста.
Ну це вже не перший раз, коли мене там звинувачують у Ні, роботі я не на Кремль. звинувачую. Ні. Я ж в жодному разі я не кажу, що ви працюєте на Кремль. Я просто кажу, що це такий спосіб мислення, який дуже нагадує спосіб мислення, який встановився зараз в Росії, яка можна я Пане Володимире, я закінчу? уточню, мій спосіб мислення є Так, подібний так. до того способу мислення, який зараз встановився в Тому що Росії. Дякую. ви знаєте, я просто Мені ще був... цього ніхто не говорив. Ну, повірте мені, я попередив, що це буде неприємно почути. І я хочу все ж таки нагадати, коли Володимира Путіна спитали, як він ставиться до діяльності, був вирок щодо Навального за абсолютно сфальшованим звинуваченням, що він вкрав весь ліс, Володимир Путін сказав, що той, хто бореться з корупцією, мусить бути сам без жодної плямочки. Так, це якраз дуже радянський, дуже кадебійський підхід. Пане Володимир, давайте повернемося до дискусії після того, як зараз подивимося, що відбувається під Печерським судом міста Києва. Я не избирал, Рома, я не могу свою руку отваливаться уже, понимаешь, руками. І те, що було дуже багато і молодих депутатів, і інших дівчин. Те, що було Степан Ілліч Хмара, весь час так. Нет, хорошо, давай. Вирішила долю. Прийняли рішення супереч всіх інструкцій з банків. Але вона тільки це зробила, тому що почула з вулиці ваші голоси. Тому що зрозуміла, що є інші майбутні. І тільки те, що зробимо зараз. І те, що ви були. І те, що ви прийшли. І те, що було дуже багато молодих депутатів. І інших дівчин. Те, що був Степан Ілліч Хмара. Весь час там. Це вирішила долю і мою, і країни. Тому, знаєте, нас не межі. Вони спочатку тримали людей у в'язниці, а потім ходили. І знаєте, що сказати? Закриши нас закрито на 10%, потому что его могут выйти обеспечить. Так я спросил, так решите для себя. Или я обеспечу, или меня будете обеспечить. Нельзя в одном обвинении говорить слово. Целый день рассказывать, что я обеспечу, а говорит, не буду закрывать, я даже не убью. Я им сказал, так решили в тюрьме, это лучшее средство ФСБ за последние 10 лет. И это сделал Порошенко своими руками. Отже, ми тільки що послухали виступ екс-президента Грузії під міською радою міста Києва. Нагадаю, що сьогодні суд відмовився застосовувати на час розслідування щодо нього, лідера партії «Рух нових сил», запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. І у нашій студії ми продовжуємо розмову з Володимиром Федориним, членом політради «Руху нових сил». Отже, ми закінчили на тому, що колишнього очільника Одеської облдержадміністрації зараз не на часі запитувати, за що він живе. Колишнього президента Грузії. І колишнього очільника Одеської облдержадміністрації. Друзі, давайте все ж таки повернемось до якоїсь суті. Я вам сказав, що ваш підхід мені дуже нагадує підхід, який вживався і вживається в Росії, коли влада намагається зробити такий вигляд, що немає взагалі чесних людей. Що так, ми дуже брудні, ми корупціонери, але ви подивитесь, хто нас критикує. Тому я просто хочу закінчити. Я просто бачив все, як це відбувалося в Росії на власні очі. І я якраз дуже хотів би, щоб українські журналісти не повторювали помилок своїх російських колег, які просто прийняли цей спосіб мислення. Ви знаєте, коли я робив корупцію, і коли я робив сюжети, розслідувальні сюжети, так, для програми «Слідство інфо», і показували корупцію в Укроборонпромі, виходили публікації, де мене називали тиловою крисою української журналістики і казали, що я працюю на Кремль.
Ні, я не кажу, Я не що... хочу тут проводити Любомир, якісь паралелі. Я не хочу сказати, що ви працюєте на Кремль. Але я мислю, хочу як сказати, Путін. ні. Ми живемо в пострадянських країнах. Насправді Білорусь, Росія, середньоазіатські республіки і час від часу Україна, коли закінчується політичний цикл, вони дуже подібні, ці країни. І вони подібні, і Україна це якраз така, той випадок, коли намагання створити тут авторитарний режим, раз від разу наштовхуються на відсіч від людей. Але ми бачимо, що всі ті схеми, які дуже успішно в Росії відпрацьовані Путіним, вони дуже акуратно, дуже так поступово втілюються у життя там черговою злочинною владою. Це було за часи Януковича, це там останній рік, коли давайте згадаємо, ви питаєте, на що він живе, а я вам хотів би нагадати, що він є об'єктом політичних переслідувань вже рік. Так, починаючи з того, як там спочатку влада створила фейковий блок Саакашвілі, потім зареєструвала, відмовлялася реєструвати. Пане Володимир, ми продовжимо. Зараз з нами на зв'язку. Хотіли би почути також ще думку Олексія Гончаренка, народного депутата з фракції «Блок Петра Порошенка». Доброго вечора, пане Олексію. Чути нас? Вітаю вас, чую вас. А прокоментуйте, будь ласка, рішення суду, який суддя не обрала запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт для лідера партії «Рух нових сил» Міхеїла Саакашвілі. Ну, це ще одне підтвердження того, що всі ці розмови про те, що начебто в Україні збудована тиранія і диктатура, це все неправда. І суд прийняв таке рішення, значить, суддя вважає, що не треба накладати домашній арешт на Саакашвілі. Він зможе далі продовжувати на свободі своє шапіто. І взагалі, от тоді схоже на те, що всі докази, які були представлені Генеральною прокуратурою України, не є вже й такими доказами. Ні, мова йде не про це. Я думаю, що якщо суддя виносить, я не знаю, чоловік чи жінка, виносила це рішення. А що це має до справи, чоловік чи жінка? Я не знаю, як сказати, виносив чи виносила. Виносила Лариса Цокол, суддя. Ну, Лариса Цокол. Коли вона виносила рішення, напевно, вона просто вважала, що прокуратура недостатньо аргументувала зв'язок між Саакашвілі та Севіріоном Донгадзе, щодо якого все зрозуміло, він брав гроші в сотнях тисяч доларів, розповідав про те, що нам потрібна кров і так далі. Це керівник Київського осередку руху нових сил. Але, напевно, прокуратура недостатньо представила доказів того, що Саакашвілі на свободі може впливати на свідків і інші речі. Тому, якщо таких доказів немає, то суддя і прийняла відповідне рішення. Дякуємо Олексію Гончаренку, народному депутату, фракція «Блок Петро Порошенко». Пане Володимир, а ви знайомі з Севіріоном Донгадзе? Так. А що він за людина? От ви бачили це відео, скоріш за все? Ні. Не бачили, так? Там я вам кілька слів переповів. Я розумію, я читав про це. Ви розумієте? Просто оскільки я вам поясню, чому я цього не бачив, не дивився. Ну, я також є об'єктом політичних переслідувань. Я бачив доручення прокурора Кулика, який веде, між іншими, справу Саакашвілі. Це доручення від Кулика, який насправді є дуже цікавою фігурою. Фігурою цікавою, тому що він мав зв'язки з агентурою ФСБ в обличчі Жиліна та Плота. І те, що він зараз не ходить на засідання суду, де його звинувачують в незаконному збагаченні. Так ось, цей прокурор доручив СБУ перевірити центр Бендукідзе, який я очолюю, а також мене особисто, на предмет передачі інформації представникам іноземних держав, а також на наявність будь-якої іншої компрометуючої інформації. Тому я просто бачу, що це КДБшні методи. Це насправді методи, якими користуються ті люди, які зараз захопили Крим. Ми перед ефіром сиділи і бачили, що зараз там головні події в житті кримсько-татарського народу
який залишився в Криму. Це переслідування тим самим режимом, який в 40-ві роки депортував кримських татар. Тому це все дуже знайомо, і я не хочу навіть секунду витрачати на те, щоб дивитись на цю КДБшну маячню. Тобто Северіон Донадзе не міг брати гроші, так? Ви спитали мене про Северіона. Я так особисто з ним познайомився десь півроку тому. Він дійсно очолює Київський обласний осередок. Наскільки я знаю, він ніколи не мав жодного відношення до фінансових якихось справ щодо партії, вже не кажучи про протести. Тому я насправді дуже спокійний, тому що я впевнений, що ця ФСБшна розводка, на яку або клюнули, або свідомо її використали наші не дуже шановні прокурори, це розсипляться в суді також, як і сьогодні розсипалася справа з запобіжним заходом. От вчора відбувся марш за імпічмент, так? Центром Києва. Я був в центрі і бачив його. На вашу думку, чому люди дуже масово не вийшли на його підтримку? Так, там зі сцени звучали цифри у 50 тисяч. 50 тисяч не було там. Ну, тобто закликали, що одна з 50 тисяч, дуже багато людей прийшло. Чому зараз на даному етапі поки що нема такої великої підтримки, як вийшли люди на Майдан? Дивіться, перш за все я хотів би сказати, що той мирний протест, що розпочався в жовтні, в того, хто стоїть за цим, немає жодного наміру відновлювати Майдан, там робити те, що робилося 4 роки тому. А хто стоїть за ним? Це мирний протест. А хто стоїть за ним? Ну, це рух нових сил, це визволення, це громадські активісти. Ні, це, я б сказав, такий загальнонаціональний рух з дуже чіткими вимогами, що нам треба змінювати політичну систему. І щодо того, щодо масовості, ну, насправді, кожного разу людей виходить все більше і більше і більше. Я не хочу зараз в ці грати там цифри чи не цифри, але я просто знаю, що цього разу було мінімум в 1,5 рази більше людей, ніж попереднього разу. Дуже просто. Я бачив зйомку людей, що йшли колоною на попередньому марші, і це відео з однієї точки. 14 чи там 14 плюс хвилин тривало це відео від голови колони до хвоста колони. І цього разу на тому самому ж місці 21 з чимось хвилина. Тобто майже в 1,5 рази. Тому важливо не те, що там ще не вийшло багато людей. Виходить все більше і більше і більше, і це відновлює політичний процес в країні. Ось що головне. Останнє запитання. Я бачу, на вас є значок з буквою «І», це означає імпічмент, так? І знак оклику. І знак оклику. Імпічмент, тобто це основна з вимог і вашої політичної сили, так, рух нових сил, імпічмент президента. Як ви бачите взагалі законодавчо імпічмент президента? Ну, ми вже мали імпічмент президента в 2014 році. Я думаю, що ніхто в цій країні не хоче повторювати цей досвід з кров'ю, з жахіттям, яке було в лютому місяці. Ми настоїмо на тому, що нам потрібен нормальний законодавчий механізм, який не дозволить будь-кому, хто б не займав цю посаду, відчувати себе безкарним, не чути критики, не чути протесту. Тому ми вважаємо, що просто потрібно мати в нашій країні нормальний цивілізований механізм, який буде обмежувати свавілля будь-якої влади. Дякуємо Володимиру Федорину, члену політради руху нових сил. Нагадаю, що сьогодні Печерський суд Києва відмовився застосовувати на час розслідування щодо екс-президента Грузії, лідера партії рух нових сил Міхеїла Саакашвілі запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. Відповідне рішення винесла сьогодні о 20-й годині головуюча суддя Лариса Цокол. Мене звати Любомир Ференц. Ми закінчуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР і вже через кілька хвилин дивіться програму «Прайм» з Айдаром Муждабаєвим.